На Дніпропетровщину з діловим візитом завітала перша леді країни. Марина Порошенко розповіла про впровадження інклюзивної освіти в школи регіону. Цей проект реалізується в рамках благодійності. Наразі в області за інклюзивною формою навчається 276 учнів з особливими потребами. Для них в регіоні працюють 104 школи. Це тільки 17% від загальної кількості особливих дітей, і нам ще є багато над чим працювати. Аби виправити цю ситуацію, пані Марина в якості представника благодійного фонду Петра Порошенко передала губернатору області проєкт медіатеки. Під час зустрічі стало відомо, що це вже працююча модель, яку можна одразу ж реалізувати. Вона є дуже гарною моделлю, коли ми бачимо, як можна перетворити наші старі приміщення бібліотек в сучасну медіатеку, яка має не тільки книжки і підручники, але і оснащена сучасною оргтехнікою, комп'ютерами, принтерами, Wi-Fi-роутерами. І тут діти можуть проводити час, отримувати нові знання. І саме головне, вони спілкуються, знаходять собі друзів. І це дуже важливо для їх соціалізації. Марина Порошенко розповіла, що цей проєкт стартував наприкінці минулого року в Запоріжжі. Та відтепер усі проєктні школи Дніпропетровщини матимуть такі сучасні медіатеки якнайшвидше. Я сподіваюся, що всі ми можемо не встигнути у цьому році, але не менш 50 ми зробимо. Добре, я вам у цьому році. А за 2 роки зробимо усі 104. Психологи запевняють, що перед дітлахами з особливими потребами відкриваються будь-які перспективи. Головне – якісна освіта та психологічна підтримка. Об'єктив, 27 канал. Як ви вважаєте, де можна сховати цигарки? Винахідливі контрабандисти заховали тютюнові вироби у лавиці, гойдалки та дерев'яні бруси для них. Близько 1:00 ночі у пункт пропуску Порубне прибув вантажний автомобіль, за кермом якого перебував 26-річний буковинець. У автівці перевозили лавиці та дерев'яні бруси для них. Товар привернув увагу прикордонників через малу вагу. Виникли підозри в інспектора прикордонної служби, що й в свою чергу дало поштовх ініціювати поглиблений огляд. У результаті останнього прикордонниками та митниками в трубах та в брусках були виявлені тютюнові вироби, які намагались переправити до Румунії. У 6 дерев'яних брусах правоохоронці виявили 120 пачок цигарок, які порушники намагались приховати від митного контролю. Тютюнові вироби вилучені, а особи відповідно до чинного законодавства понесуть відповідальність. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький, репортер телеканал Чернівці. Андрію 22. Свої роки вже командир артбатареї і захищає рідну землю на Східному фронті. На Рівненському полігоні, щоб опанувати нові знання та удосконалити набуті, розповідає Андрій. Зараз приїхали на збори командирів батарей, командирів рот для, так скажем, отримання великого досвіду, тому що я артилерист, також бачу багато чого не бачу в своїй службі. АГСом не часто користувався, так само СПГ і РПГ. Для мене це непоганий такий досвід і я думаю, що це буде тільки в плюс мою військову кар'єру. Таких тут більше сотні. Молодші командири підрозділів оперативного командування «Захід» приїхали на Рівненський полігон вчитися новим методам ведення війни. На даному навчальному місці виконується підготовча вправа по стрільбі з автоматичного гранатомета. На даному навчальному місці військовослужбовці відпрацьовують норматив по пораженню
цілий на дальності 250-500 метрів. Нові прийоми використання ще радянських зразків озброєння, як і нові сторінки у неписаних підручниках військової грамоти, написані кров'ю ворогів та потом наших бійців на Східному фронті. Головна мета цих навчань – аби офіцери поділилися своїми знаннями з побратимами. За час проведення бойових дій на сході нашої держави кожен командир здобув досвід, який є неоцінений і є порівнянний. Кожен воював на різних напрямках, стикався з певними діями противника, як в наступі, так і в обороні. Тому я рахую, що є необхідність обміну цим досвідом. Стрілятимуть з усього, що може стріляти на полігоні, ще 3 дні. Теоретичний курс позаду. І тепер знання треба закріпити вміннями та навичками. В оперативному командуванні сподіваються на те, що здобуті офіцерами на Рівненському полігоні знання та навички наблизять нашу перемогу над окупантами. Адже переговори переговорами, а військова грамота вчить. Ворога потрібно винищувати. І чим ефективніше, тим краще. Тим більше, якщо чобіт окупанта вже топче український Крим та Донбас. Анастасія Кучеренко, Антон Киричук. Новини Рівного. Водне прибирання в Івано-Франківську активісти вирішили очистити німецьке озеро від сміття. Аби втілити такий амбітний проект, до справи залучили навіть дайверів. Витягаємо переважно пластикові стакани, тарілки. Наслідок того, як наші люди відпочивають, за собою сміття не прибирають, потім його вітром здуває. Так, це є в першу чергу культура наших людей. Такого непотребу на дні озера чимало. Його на поверхню піднімають дайвери. Андрій Борак – підводний мисливець з 10-річним досвідом. Втім, у цьому озері пірнатиме вперше. Ми тут принципово не пірнаємо. Тобто є багато інших водойм, є Дністер, Дністровське водосховище. Є де пірнати, а це озеро ми лишаємо спокій, щоб тут розвелася риба. Можливо, там пройде 3-4 роки, рибка розведеться, і тоді вже буде цікаво за чимось полювати. Щоб повністю очистити озеро, кажуть активісти, з нього потрібно спускати воду. Та це дуже дорого і технологічно складно. Тому наразі роблять те, що в їхніх силах, щоб хоч трохи поліпшити життя рибі, яка ще проживає в озері. Після 2008 року, мені здається, тут була задуха, і більшість риби тут вимерло. Минулого року багато активістів самі зарибнювали це озеро. І хочеться все ж таки шкода тої рибки, її треба підтримати. Переважно це щука водиться. Але є великий ще короб, є декілька тут екземплярів, ще плаває. Свого часу на березі німецького озера був пляж та інфраструктура, однак згодом все занепало. І лише недавно рівень води підняли та частково взялися за відновлення. Купатися тут люди не ризикують, проте залюбки відпочивають на березі. Ми тут доволі частенько буваємо, тому що тут гарна природа, тут воно дає дім лебедям, качечкам. Я думаю, що все ж таки тут потрібно і підтримувати чистоту, і проводити чистку озера, тому що в майбутньому, я думаю, воно стане просто чудовою відпочинковою зоною. Впродовж декількох годин учасники екоакції зібрали з дна озера понад 40 мішків сміття. Проте робота ще не початий край. Передусім активісти хочуть, щоб міська влада зарибила водойму. Для цього навіть зареєстрували електронну петицію, яка вже набрала потрібну кількість голосів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Гемодіалізні хворі мешканці Тернопільщини зібралися під стінами територіального відділення антимонопольного комітету у Тернопільській області. Люди дізнались, що життєво важливих медикаментів їм вистачить усього до першої половини квітня. По Тернопільській області десь до 170 чоловік. У нас тут зараз мій чоловік 40-50, тому що там деякі на процедурах, деякі, тому що є в Копишинцях, і в Бучачі, і в Кременці гемодіалізні відділи. Це може грузити до того, що якщо тиждень-два, це може бути смерть. На даний час були відкриті торги на закупку матеріалів для гемодіалізу, для хворих. Єдине було дві фірми, так зі слів, як говорять, що, які пройшли, виграли конкурсна фірма. І появилася якась третя невідома, подали скаргу і практично призупинені торги розхідних матеріалів. Матеріалів є на 2-3 тижні. Через 2-3 тижні практично буде зі 117 чоловік, 70-90 чоловік помруть.
Нас не цікавить, хто там виграє, що. Є вже роками практика, завжди був матеріал, а зараз немає. Людина замість так не знає, чи завтра прийде проходити той діаліз, чи не прийде. Вони нехай собі там судяться, б'ються, ділять гроші, що хочуть, хай роблять. Але нехай дадуть людині нормально дожити те, що вона має дожити. І все. Гемодіалізу потребують люди із гострою нирковою недостатністю. Нирки не працюють, тож, аби підтримувати життєві функції, їм 3 рази на тиждень по кілька годин щоразу потрібно проходити процедуру. Гемодіаліз проводиться для очистки крові, тому що так як нирки не функціонують, і якщо не приймати інтенсивне лікування, так як передбачене 3 рази в тиждень по 4 години під апаратом, значить людина залежно від здоров'я, залежно від серця, через 2-3 неділі помирає. Матеріали для гемодіалізу в аптеці придбати не можна. Їх може закупити лише держава. Проте через заблокований тендер це питання може залишитись відкритим. Люди також переймаються, що тендер може виграти фірма, яка постачає неякісні медикаменти. Про допомогу благають усі, хто тут зібрався. Адже від того, чи закуплять ліки та чи будуть вони якісними, залежить їх життя. Без таких медикаментів дочка не зможе проходити гемодіаліз. В неї є дочка, що має 6 років, і просить бабцю, купіть мамі нирочку або врятуйте маму. Я щиро прошу, зверніться і подивіться на цю фотографію, якщо ваша совість і сумління. Поможіть таким людям, як моя дочка. Гемодіалізні хворі підготували звернення про відновлення торгів, яке подали у регіональне відділення антимонопольного комітету. Хоча воно, запевняють працівники установи, функції, аби оскаржувати закупівлі, не мають, проте обіцяють пацієнтам посприяти. Законодавство надає 15-денний термін на розгляд цього питання в антимонопольному комітеті, але є в нас відносини з департаментом закупівель, ми будемо намагатись своєї сторони зазначити, що має суттєвий соціальний резонанс, що це дуже важливо, стоять питання життя на вагах. Через це будемо намагатись посприяти в пришвидшенні розгляду цього питання. Участниками нынешней эко-школы стали 35 ребят, которые дни весенних каникул решили провести с удовольствием и пользой для кругозора. Дети – это, естественно, мотивированная молодежь, которая хочет что-то менять в этом мире и делать этот мир лучше. Это однозначно. То есть силой никого не затягивали, сами пришли к нам участвовать в данном проекте. Все проекты практически посвящены альтернативным источникам энергии. То, что их больше всего сейчас как бы вдохновило, прослушав все лекции эко-школы. Среди тех, кто проводил занятия для ребят, были преподаватели с учеными степенями, студенты экологического университета. В экологическом университете уверены, прививать любовь к природе нужно со школьной скамьи. Университет, конечно, всячески приветствует такие мероприятия. Мы очень рады, что под нашей гидой, под нашим, в общем-то, руководством, организованные силами наших студентов, проходит такое интересное мероприятие. Если наша молодежь с самого раннего возраста будет понимать проблемы экологии, проблемы нашей земли, если мы ее начнем решать уже со школы, то, конечно же, мы будем очень, очень рады этому. Главная задача, как по мне, это экологическое просвещение молодежи, чтобы в глазах молодежи природа была объектом, который нужно беречь, а также поощрять инициативы и побуждать экологические инициативы школьников, чтобы наше будущее было экологичным и счастливым. Юные слушатели эко-школы не только пополнили личный багаж знаний, но и получили массу положительных эмоций. Получил море позитивных эмоций, нашел много новых друзей. Мне очень понравилось задание собирать пластиковые крышки. Они причиняют очень большой вред нашей экологии, природе. Они перегнивают до 1000 лет, и это очень пагубные последствия для нашей Земли. Я в эко-школе уже 2-й раз, и я все время удивляюсь, потому что там всегда новые идеи, креатив. Вот я бы никогда не догадался, что бы можно сделать из мусора, там, допустим, стулья, переработкой, пластикой, а именно крышек.
Лучшие проекты были отмечены специальными грамотами. Это, уверены организаторы форума, послужит для ребят дополнительным стимулом двигаться дальше в направлении защиты и охраны окружающего их мира. З 1 квітня в Тернополі і взагалі по Україні будуть вводити абонплату на газ. Тобто люди будуть платити за саму послугу ще. Плюс, так, як зараз, і ще за саму послугу. Як ви до цього ставитеся? Я категорично проти. Я думаю, що людям це нічого доброго не принесе. І держава нічого за людей не думає, нічого доброго. Дуже погано. Дуже погано. Я навіть не знаю тоді, як прийдеться, як платити. Зараз як то вижити субсидії... на пенсію? Зараз ще є субсидії, а за далі як буде, я не знаю. Як це так, комунальні услуги більше, ніж моя пенсія? За що я должен жити? Дуже негативно. Тому що так, хоч було тоді, як вони, воно все одно воно було, то воно не так відкрито. З одної сторони, воно добре, тому що знаєш, за що платиш і то. Но воно, як то кажуть, держава не дає себе в обіду. В деяких якби статтях написано, що це не буде впливати на, а в деяких, що буде. Ну, в общем, я не розібралася в цьому питанні. Взагалі, якщо це буде впливати в сторону збільшення плати за газ, то це недопустимо, тому що в нас і так, я вважаю, що вона завищена. Звичайно, негативно. Ну, але зрозуміло, звідки вона взялася, ця ідея. Все руйнується, його потрібно поновлювати. Так що пояснення є, але дивлячись на наші доходи зараз, то звичайно, що негативно. Чесно, я не цікавлюся. Мене електроплита і я не цікавлюся. Ну, взагалі, я це питання ще не вивчила. Там же щось, і якщо по розчетчику, то і тоді знижується ніби тариф. Ну, це треба просчитати, так просто сказати це. Стільки років встановили, підвели газ, і тепер виходить, що ми повинні платити якусь ще абонплату, за що? Ну, звичайно, якийсь закон треба допрацювати, бо він зовсім таки без якийсь безпорядний. І чомусь багато дуже законів, але вони чомусь і не виконуються. Чому? Суть. Багато дуже розумних людей сіли б за стіл круглий і вирішили б, а то так, просто говоримо. Ніякого толку. Так що я поки що нічого не можу сказати. Час показує. Як можна вижити зараз при таких пенсіях і так далі? Не знаю. Я думаю, газова служба не виживає. Як може вижити народ оцей простий? Я просто дивуюся. Американська піаністка болгарського походження Надежда Влаєва стала відкриттям 17-го міжнародного фестивалю «Сіверські музичні вечори», що проходить у нашому місті. Виступити з концертом в Чернігові їй запропонував художній радник фестивалю Микола Сук. Піаністка із Нью-Йорка привезла чернігівським слухачам свій новий альбом «Фортепіанні твори» Сергія Борткевича. За версією Music Web International, цей компакт-диск увійшов до складу кращих записів 2016 року. Борткевич заслуговує на те, щоб бути почутим. Він дуже гарний композитор і несправедливо забутий. Де б я не виконувала його музику, усім вона до вподоби. Дуже добре, коли доносиш цю красу людям, і Україна має пишатися композитором, якого вона подарувала світу. Сергій Борткевич – романтик та мелодист. Його музика створена на звуках Шопена та Ліста. На сіверських музичних вечорах прозвучали 6 п'єс фантазій, 3 мазурки, югославська сюїта Сергія Борткевича, які не виконувались на концертах в Україні. Кілька років тому ці фортепіанні твори були знайдені в архівах. Надежда Влаєва стала першою їх виконавицею. Я буду продовжувати грати Борткевича, щоб якомога більше людей у світі почули його музику. Наступні мої виступи відбудуться на Кіпрі, в Японії, Китаї та в Німеччині. Малышке уже дали имя. Сандра пытается самостоятельно передвигаться по комнате, много спит. И между этими занятиями с удовольствием пьет козье молоко с добавлением яйца.
Выхаживание столь маленького детеныша – достаточно непростая задача. Ест львица каждые 2,5 часа, поэтому сотрудница зверинца находится при ней круглосуточно. И даже спят они вместе. Уже завтра Сандре планируют расширить меню и ведут мясо, сырую говядину. Правда, дадут всего лишь чайную ложку. Сейчас она чувствует себя уже гораздо лучше. За ней ухаживает заведующая сектором хищных животных Виктория Нагорная, которая с ней, вот как с младенцем, как со своим ребенком, приучила ее к соске, и кошка сейчас начала уже, в общем-то, нормально кушать. Ее надо массировать, ей нужно живот и паховую область, потому что в природе вот эта вся перистальтика кишечника, она запускается тогда, когда львица почему облизывает котят. Потому что нужно, чтобы работала моторика кишечного тракта. Замученная и напичканная успокоительными препаратами животное в 2 сумках и одеяле обнаружили на паромной переправе в порту Черноморск таможенники. Під час здійснення митного контролю транспортного засобу на вантажному відділенні за клітками, в яких знаходились папуги, за рейками було знайдено сумку, яка була вкрита ковдрою. В цій сумці знаходилась ще інша сумка, де серед особистих речей було виявлено кошеня, схоже на кошеня лева, яке було одразу ж доставлено до зоопарку. Если бы живая контрабанда все-таки достигла Турции, детеныш, скорее всего, был бы вынужден прозябать в маленьком частном зверинце с отнюдь не лучшими условиями. Контрабандисту угрожает лишь штраф, а дальнейшую судьбу львицы решит суд. Одесский же зоопарк с радостью готов принять хищницу на постоянное жительство. И для животного, и для учреждения это оптимальная перспектива, считают здесь. Таможенники же напоминают, как правильно по закону оформлять животных в загранпоездки. Для перемещения будь-яких, в тому числі і домашніх тварин, необхідно отримати певні дозволи. Це також, окрім сертифікатів, якщо це передбачено законодавством, також і це оформлюється і певні паспорти для тварин. Тобто зазначені сертифікати і дозволи отримуються у відповідних органів, в залежності від того, які ці тварини. Тому для того, щоб уникнути в подальшому при переміщенні будь-яких труднощів та зіткнутися з будь-якими проблемами при перетині митного кордону, необхідно звертатися до законодавства, встановлювати необхідні документи і в подальшому переміщувати вже цих тварин разом з цими документами.